Російські війська увійшли в Новомихайлівку і зайняли до 15% села, за даними німецької газети «Більд» та з огляду на мапу бойових дій. Окупанти готують котел для Збройних сил України. І чим це загрожує далі, дивіться прямо зараз. Село Новомихайлівка розташоване в Покровському районі Донецької області у 12 кілометрах на південь від міста Мар'їнка. Як повідомляє експерт газети «Більд» Юліан Рьопке, росіяни наступають з трьох боків – зі сходу, півдня і північного сходу. Мовляв, ситуація в Новомихайлівці стає критичною для української армії. У випадку прориву оборони нашої на цій ділянці – ворог може розвити успіх як на захід, так і на південний захід з метою оперативно-стратегічного оточення всього угруповання сил на півдні, на південному сході, Вугледарський виступ. І це є небезпечно, серйозно небезпечно. Ну, зараз наша задача купувати тактичні успіхи противника, або відійти на другий-третій рубіж оборони з метою зберегти сили. Окупанти контролюють 10-15% території села Новомихайлівка, стверджує німецький аналітик Юліан Рьопке. Наступ відразу з трьох флангів може загрожувати нашому гарнізону у селі. Висновки Рьопки демонструє й інтерактивна карта українського інформаційного ресурсу Deep State. Його аналітики також фіксують просування росіян південніше Новомихайлівки. Думаю, що там мета російської армії полягає саме в тому, щоб створити котел. Там, очевидно, їхня мета полягає в тому, щоб створити такі умови, щоб ми взагалі відійшли з того району, залишили їм трасу Мар'їнка-Вугледар. Це перший їх етап для того, щоб взагалі нас звідти витіснити. І ліквідувати таким чином цей Вугледарський виступ, який, значить, вони намагалися ліквідувати, починаючи з 22-го року. Якщо окупантам вдасться повністю захопити Новомихайлівку, ворог зможе вийти на оперативний простір до села Костянтинівка та перерізати трасу Вугледар-Мар'їнка, кажуть військові аналітики. Найбільш очевидно, це спроба зайти в фланг нашому Вугледарському угрупованню сил. Це так званий Вугледарський виступ. От, ліквідувати Вугледарський виступ, ну, це їм значно покращить як оперативне положення військ. Вони давно про це мріяли. От, так і покращить логістику угруповання сил їхніх як на півдні, так і на сході. Тобто це двоєдина задача, яку вони б хотіли вирішити. Мета РФ за будь-яку ціну – захопити Авдіївку, Новомихайлівку та території, звільнені ЗСУ минулого літа, зазначив командувач Тарнавський. До штурмових піхотних груп ворог дедалі частіше долучає бронегрупи. Пам'ятаєте, коли вони намагалися взяти Вугледар з боку Павлівки, там їх було розгромлено. Якби вони тоді взяли Вугледар, вони прорвалися до Мар'їнки. А зараз сталося навпаки, вони захопили Мар'їнку і тепер складається загроза для Вугледару. Тому їхня мета полягає, очевидно, саме в цьому. Для чого вони оцю Новомихайлівку, по-перше, вони, очевидно, вже частину цього селища вже зайняли, очевидно, зі східних околиць. Але зараз вони намагаються охопити її з півночі і з півдня, південніше, північніше. Так воно може привести до оточення, але я не думаю, що призведе. У проросійських пабліках пишуть про запеклі зустрічні бої на східних околицях і публікують карту з напрямом атак ЗСУ з боку Олександрівки. Противник використовує чисельну перевагу в особовому складі, перевагу в засобах ураження по артилерійським снарядам. Ну, якщо по особовому складу десь втричі у нього виходить там перевага, не менше, то по засобам ураження в залпі, ну, там в 5 разів і більше. Маємо серйозний дефіцит снарядів. Навіть захопивши Новомихайлівку, росіяни навряд чи зможуть зрізати Вугледарський плацдарм. Занадто багато сил вони втрачають, щоб захоплювати посадки під Новомихайлівкою, кажуть експерти. Подивитися на конфігурацію фронту там, то Новомихайлівка в такій, знаєте, кишені, яка поступово заглиблюється через те, що там є тактичне просування Збройних сил Російської Федерації. Через це Юліан Рьопке робить висновок, що може бути оточення. Воно може бути, якщо доведуть до цієї ситуації.
по характер дій такий, що вони скоріше, росіяни скоріше хочуть нас звідти відтіснити, ніж точити. Якщо загроза оточення посилиться, то командуванню ЗСУ, ймовірно, доведеться обирати між двох варіантів – посилити сили, збільшити кількість артилерійських снарядів, а не лише дронів, каже Павло Лакійчук, або ж відступити. Але це також непроста задача. Для того, щоб відвести війська, для прикриття цього відходу залишається тільки Єгарти, це відносно маленьке угруповання сил, яке противник, знаючи наші плани, якщо у нього шпигуни там десь сидять, може цим, ну, якраз цим моментом скористатися. Головна задача – це не допустити, щоб, як цивільні кажуть, на плечах, да, там, на плечах наших відступаючих військ противник прорвав оборону. Остаточне рішення прийматиме українське командування. Тим більше ситуація на полі бою постійно змінюється. Місцевих в Новомихайлівці майже не лишилося, село непридатне для життя. Оборона цієї ділянки землі важлива як захист будь-якого квадратного метру української території, а також тактично не допустити ворога до Покровська. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоб не пропустити головне.